У день народження найвідомішого мукачівського сажотруса Бертолона Товта у місті провели другий щорічний парад представників цієї професії. Чоловік займається цим ремеслом із 1973 року, а у 2010-му на центральній вулиці міста встановили пам'ятник на його честь. Таким чином Берті Бачі, як його називають у народі, є обличчям та візитною карткою Мукачева. Паради сажотрусів проходять, в принципі, в багатьох містах Європи. А у нас є жива людина-легенда і пам'ятник йому при житті. Цьогорічний фестиваль став міжнародним, адже учасниками стали сажотруси із Будапешта. Свято неймовірне, фантастичне. Чому? Тому що йому аналогів в Україні немає. І навіть угорці це визнали, приїхали сюди. Розпочався парад, власне, біля пам'ятника сажотрусові. Далі всі учасники з музикою та веселими піснями вирушили до майстерні карамелі, де винуватцю свята вручили солодку копію карамельку сажотруса. Звідти пішли за святковим тортом, який імениннику люб'язно презентували у місцевій кав'ярні. Потім всі разом вирушили до парку Перемоги. Тут серед усіх учасників визначали того, хто зробив найкращий тематичний костюм. Я робила костюм з мамою. Червоний колір – символ огня, а чорний – символ сажі. У племінника пана Бертолона вирішили дізнатись, як реагує на таку увагу до своєї особи сам іменинник. Того року ми перший раз проводили такий парад. Він казав, що такого день народження у мене ще не було. От зараз чую, що він скаже після цього параду. Я думаю, він теж буде дуже впечатлений. Ну і, власне, поспілкувались із винуватцем свята. Берті Бачі розповів, що його професія сьогодні не популярна. Пригадує, що у 1973 році було 12 сажотрусів. До сьогодні залишилось лише двоє. Радіє, що так багато присутніх на його святі і висловлює їм подяку та побажання. Я здираю кожному, хто тут є. Дуже рад, що люди прийшли до мене, поздравили і вас, що прийшли в інтерв'ю брати. Щастя зробила кожному. На честь пана Бертолона сьогодні лунало чимало теплих та щирих привітань не лише від рідних, близьких та знайомих, а й від усіх присутніх на параді. Йому сьогодні 68 років, він останній у нас представник цієї професії, наскільки ми знаємо, в місті Мукачеві. Ми бажаємо міцного здоров'я, багато-багато років, на многоє блага еліта. Присутні вважають, що такі паради корисні та цікаві і мають стати традиційними. Це цікаво навіть нам, не лише туристам. Ну що ж, побували на дні народження і повернулись не з порожніми руками. Ось таку пуговичку ми отримали на пам'ять, і вона приносить удачу. Ну і також традиційний магнітик, тож завітайте наступного року на таке свято. Далі на учасників параду чекав тематичний велозаїзд до найвищих труб Мукачева. Опісля всі повернулись до парку Перемоги на святкову дискотеку та фаєр-шоу.